Всім привіт, з вами Village Life, про життя в селі, інтернет-портал та ютуб-канал. Сьогодні поговоримо про виноград, будемо робити виноградну шпалеру. Цього року ми посадили декілька сортів. Тут у нас Молдови йдуть, і тут пішло-поїхало, тут у нас і Тімур, і Велюр, і так далі, оригінал є. Оце в нас раз, два, три, чотири, п'ять. Коротше, в попередньому відеоролику я про це все розказував, що і як. Ось є ось ті. Вони не дуже так сильно гарні, ці шпалери. Вони, ну, коротше, то буде перероблятися. Робилося так, аби лоза пішла. Але це таке. Зараз в мене задум такий, що є, що я планую зробити ось так. Я роблю, сверджлю ямку тут і тут, даю 2,20 десь ширини між ними, і туди буду на пів метра робити ямку і закладати стовпчик з акації, обшкурлений. Закладаю їх тут і формую таку, типу, як стіну, там, допустимо, піднімаю її, потім тут так само, і так аж до кінця всі. Скільки тут в мене? Раз, два, три, чотири, вісім, дев'ять сортів винограду. Я їх так піднімаю, потім між собою вони будуть ось патик-патик, буде йти, натягуватися проволока. Ну, це стандартний метод. Потім верхушку я буду скріплювати повністю деревом, стягувати. І в мене таке це получиться як стойня, як вам сказати правильно. Ну, хто знає, той зрозуміє. І все. Виноградик собі буде ложитися на зиму, прикопається і так далі. Потім він на осінь буде підніматися, і вже по проволоці він у нас буде підійматися. І це у нас так буде. Потім я собі планую або, точніше, ще не оприділився, але я думаю, що, напевно, скоріш за все, я оці, що я пороблю одну цю стойню, я з'єднаюся до цієї попередньої. Так воно попадало, але нічого, воно переробиться, все буде тут добре. Трошки бур'ян тут зараз, ну, це таке діло, воно вирішується. Так, ось це в мене тут виноград простий, звичайний, цей такий маленький. Він в мене трохи всох. Таке во. Головне в мене, щоб лоза розвивалася. Цього року вона більш-менш адекватна. Одна проблема тут в мене з'явилася, це дерево тут посаджене було. Не росло, і ось вам і виросло. До речі, яблука доволі таки смачні. Дуже ще й смачні. Все. Ось тут така вона довгенька ця шпалерка. Ну, я думаю, так, що я собі рішу, що воно все буде чудово. Тут виноград трошки піде в сторону той туди, а цей сюди. Ну, і тут дерево більш-менш воно влізеться, і буде, коротше, все буде добре. Ну, і це оце я планую собі. Оце таку я собі стойню роблю. Тут собі можна буде тако спокійно береш, заходиш між виноградом. Звісно, трошки буде, напевно, що не зручно сильно, але більш-менш змиримо, скажімо так. Трохи менше я дав по ширині. Ну, то що зробиш? Як є, так буде вже. І все. Все собі зараз так будемо робити. Є в нас бурик. Буриком ось так його ми робимо, сверлимо дюри. Так, ось так ми відміряли. Заставив патички 2,20. Думаю, доволі таке непогана ширина буде. І все буде добре. Все, ми так починаємо зараз. Сверлимо. Так, продовжуємо сверліти наші дюрки. Просверлили. Раз, два, три, чотири. Вісім дюрок просверлили. Ось такі. Доволі тяжко сверлити ручним. Було зразу, потім згадав метод, що можна доливати водички і свердлити. О, тоді діло пішло вже. Але все одно ручним буром свердлити. Таке собі заняття. Плюс цього бура зворотній ход проти часової. Та й таке, ще лишилося 4 лунки зробити. Туди далі дати. І все. Роблю тако 2,20. Крок між ними 1,30 м. Це, звісно, мало, але що вже як виходить. Ну, то нічого, то не біда, все буде добре тут на рахунок цього. В принципі, тако можна пройтися собі свободно. Ну,
кропити буде трошки важкувато. Так, проробили ми луночки всі вже, 16 штучок. І тепер ми будемо, нам треба назбирати колів. Будемо коли використовувати, ну це такий трохи вульгарний, але думаю зійде. Тут в мене ще 6 є, ще мені треба 10 заготовити, приїхати. Таке цікаве питання, чи їх потрібно вшкурувати, чи вони можуть і так піти. Так, лунка 40. Бурлити ручним буром, це капець як важко, але що зробиш. 40 сантиметрів вистачить вдосталь з головою. Бо тут буде зашиватися від патика до патика. І потім ще тако буде робитися квадратик типу стільчика. Все, йдемо заготовлювати наші патики. Це, напевно, навіть і грубе, а можливо, таке і добре. Але то побачимо. Все, це буде в нас угловий. Угловий буде натягуватися до того ясеня. І все. І ось той теж буде натягуватися. І така буде, типа, розпорка, м'яко кажучи. Так, підготували ми наші патики. Ось тут такі патики. Це вони в нас тимчасові будуть. Рік-два може прослужити, не знаю. Поки що, поки ціна на металолом, на профіля не нормалізується. Ну це, не знаю, коли буде, але дай Бог, щоб скоро було це. Ями просвердлили ми. З однієї сторони у нас будуть більш-менш такі більші колики. З другої сторони будуть слабші колики. Але структура виходить в тому, що оце ми два коли маємо, і там два коли маємо. Ми просто їх так квадратиком зав'язуємо, то вони в нас будуть, ну, триматися крепко. Внизу, думаю, що все буде добре, нічим не буду обробляти, щоб потім їх можна було більш-менш адекватно витягнути. І все було б добре. Коли не слишком ідеальної форми, ну, які були, так і є, скажімо, на халяву і оцет солодкий і смачний. Зараз ми їх збиваємо, затрамбовую просто тупо землею, буду перев'язувати їх. І потім десь вже пізніше ми як будемо робити, ось наприклад, беремо патику, це вона в нас трохи більше іде, вище. Ось, допустимо, ось так, ну, поставимо її просто. Ось цієї до цієї вкидає проволочку чик-чик-чик на якусь определену висоту, вона в нас зав'язується. І все буде добре. Одна проблема, що, ну, як вийшло, так вже є, ну, що поробиш. Буде кропити трохи незручно, це ходити між цими рядками. Да, ось тут рядок у нас ширше вийшов, ці в нас вже метр, ну, стандарт десь метр і 4, метр 3. Ну, в принципі, як варіант, можна буде просто на початковому етапі просто тако пройшов, шик-шик, прочейкав і то, що треба. Потім, якщо все піде нормально, мені ці сорти винограду сподобаються, то ми підемо по другій аналогії, вже сюди будемо як розширюватися, то ми будемо вже брати ширший цей вузол. Це, типу, якби буде зачаток, і сюди воно вже буде нам розходитися вже більш-менш адекватно. Ну, це таке, це вже на потом. Головне мені тут зробити зараз, щоб воно більш-менш було адекватне. І все. Все, приступаємо до закладки, до часу і часу включатися. Так, потихеньку ми працюємо, складаємо. Такі вони трохи у нас кривенькі, ну нічого. На перший час буде, вистачить. Затрамбовую їх. Потім буду брати їх по верхушці, зв'язувати ось так, і потім ще поперек, і ось так. Так. Закопали, затрамбували ми всі стовпчики наші. Ось вона приблизно так виглядає. Відносно нормально. Взагалі ще більш-менш так один-де підрізав патики. В принципі, нормальок. Оцю велику палку я вже ставив поперек таку. В полуголі виходить непогано. Мені подобається поки що. Ще якраз по дорозі, за ким оце зробив. Придумав, але це буде в другому випуску. Цей випуск я також на частини розділю, бо він таке трохи не виходить все зараз. Город не дуже сильно рівний. Тут в мене ще дифюз получився. І я ось тут, де йдуть ось ці такі рядок іде. Мені, допустим, треба було, щоб я тако стою. Я все зараз дивлюсь на це, отой крайній рядок. Але в мене трохи вийшло по-другому. Трошки з'їзд
по фазі. Ну, то не страшно. Ми це рішимо за рахунок того, що я ось тут, так до кінця, прокопаю це все діло. І зроблю собі тут таку, типа, стежку з камінчиками викладу, пісочком просиплю, все буде тут окей. Потім від цього старого винограду кину сюди теж палки розсейкаю. Коротше, тут такий буде тунель прикольненький, гарненький. Ну, а то все з часом не будемо спішити бігти далеко. Все. Так що починаємо зараз. Беремо. Основна ідея буде у мене це. Я буду брати. Попробую з тих тоненьких. Якщо щось піде, путнє щось буде, то буде нормально. Якщо ні, то ні. І просто так оберу. Ось. І зв'язую їх, щоб не трималися. А там побачимо. Ну, це хоча б такий собі варіант не дуже годний, хороший, моцний. Але на перший час, думаю, має вистачити. Так що таке, попробуємо.